Вітаю вас всіх на цій зустрічі. Вибачте за незручність, але, як знаєте, як учні казали до Ісуса, ми не сподівалися. Ні, тобто ми не сподівалися, що вас буде аж так багато, але насправді радіємо. Тому і дуже швидко треба було прийняти рішення, як нам вийти з цієї ситуації. І бачите, Бог так покривав, що ми всі маємо місце. Вам не зимно, надіюсь, ні? Там мав бути тепло, чай, печення. Так, тепер буде без печення, без чая, буде свіжіше. Помовимо на початок і будемо вести зустріч. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, просимо Тебе, Духу Святий, зійди на нас, проникай наші серця. Дай нам, Господи, відкрити Твою волю, дай нам особливо в цей важкий час, час страху, неспокою, не боятися, а Тобі довіряти. Господи, будь нашим світлом і завжди веди нас шляхом спасіння, бо Ти живеш і царуєш на віки вічні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя в небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Пресвята Богородице, Діво ласкава, святий Йоанне Павло ІІ, провидіння Боже, веди нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отже, на самом початку хочу подякувати молоді з Духовної Величі Львова. Тут, власне, є їхній стенд, бо це вони розпізнали, щоб така зустріч була і щоб мала місце. Ми шукали довго, де би вона могла бути, які місця, але потім мені якось так прийшло на молитві, що катедра, вона завжди була такою, таким осередком життя. Навіть за радянських часів, коли все позакривали, що можна було, катедра була діюча. І завжди тут всі приходили. І римокатолики, і греко-католики, і православні, і навіть протестанти мали своє місце, щоб тут молитися. І хто розмовляв на польській, хто розмовляв українською чи російською мовою, тут всі себе почували як вдома. І так буде. Катедра є домом і є серцем Львова. І недаром вона тут збудована. Божений Яків, який тут на табернакулум охороняє Ісуса, він вибрав це місце, і це, власне, це місце, де ми сидимо тут, в цій центральній, це якщо він будував. Так що воно вже має більше 600 років, і думаю, що Бог знав, що робить. Кохана молоде, яка мета нашої зустрічі? Тобто зараз буде конференція, може, яку ви вже теж і чули, бо я вже пару разів десь її говорив. Але мета зустрічі така, щоб ми, як віруючі люди, слухаючи все те, що світ нам сьогодні пропонує, цю паніку, яку сіє, цей страх, щоб ми насамперед в Бозі шукали відповідей на питання, що нам робити, як правильно поступати, які кроки робити, щоб не дати себе втягнути в якийсь такий, знаєте, дуже-дуже великий механізм страху, який сьогодні оволодів світом. На жаль, але це правда. Цей механізм дуже сильно вплинув на світ, і це тільки початок. Не хочу вас лякати, але це тільки початок того, що заплановане. А це заплановане, це не є випадок, чи там якась, знаєте, ситуація. Тільки це все є люди, які над цим працюють, які це обробляють, які знають, де, як, коли, щоб так, таким чином вести паніку взагалі в світові. Тому нам треба слухати більше Бога, ніж людей. Це однозначно. Тому ця конференція має таку мету, що ми слухали Бога. Конференція буде про вдову Сарепти Сидонської. Тому і тут якби на початку послухаємо слово, потім я зроблю маленькі коментарі, а потім буде час на якісь питання ваші, свідоцтво, чи якісь, може, доповнення. Так що можна буде теж це все разом якось, щоб ми тут одне одного обогачували.
Отже, послухаємо слово з першої книги царів, 17 розділ. Тоді надійшло до нього таке слово Господнє: «Встань, іди в Сарепту Сидонську і перебувай там. Я повелів там удовиці, щоб давала тобі їсти». Устав він та й подався в Сарепту, прийшов до воріт міста, аж ось удовиця збирає дрова. Покликав він її і каже: «Дай мені, будь ласка, трохи води з глечика напитись». Як же вона йшла по воду, крикнув услід і каже: «Принеси мені, будь ласка, і шматок хліба». Вона ж каже: «Так певно, як живе Господь Бог твій, нема в мене нічого печеного, тільки пригорща муки в посудині та трошки олії у глечику. Оце назбираю трохи дров та, повернувшись, приготую, що маю собі та синові, а там з'їмо і помремо». Ілля ж їй: «Не журись, іди і зроби, як сказала, тільки наперед спечи мені коржика і принеси сюди, собі ж синові приготуєш опісля. Так, бо говорить Господь Бог Ізраїля, посуд з мукою не опорожниться, глечик з олією не опустіє аж до того дня, коли Господь пошле дощ на землю». Пішла вона і зробила, як сказав їй Ілля, і їла вона, він і її син довго. Посуд з мукою не опорожнювався, глечик з олією не вичерпувався, за словом, що Господь сказав через Іллю. Після цього занедужав син цієї жінки, що їй була господа. І недуга його була така важка, що зостався без віддиху. І каже вона до Іллі: «Що мені чинити з тобою, чоловіче Божий? Ти прийшов до мене на те, щоб нагадати мої гріхи та навести смерть на мого сина». А він сказав до неї: «Дай мені сюди трохи, дай мені сюди свого сина». І взяв у неї дзвона, поніс його на гору в світлицю, де мешкав, та й поклав його на своєї постелі. Тоді візвав Господа словами: «Господи Боже мій, невже ж ти хочеш заподіяти таке зло вдовиці, де я гостював, щоб нанести смерть на її сина?» І простягся тричі над хлопчиком і звав до Господа словами: «Господи Боже мій, вчини так, благаю, щоб душа цього хлопчика повернулась до нього». Почув Господь голос Іллі, і духа хлопцевого повернув до нього, і він ожив. Узяв Ілля хлопця, зніс його зі світлиці вниз у хату, та й передав матері, кажучи: «Дивися, син твій живий». Жінка ж сказала Іллі: «Тепер я знаю, що ти чоловік Божий, і що слово Господнє в устах твоїх правда». Занім перейдемо до розважання цього слова, хочу якби роз'яснити трошечки контекст, який є в цій території. Отже, ця територія, куди прибуває ця Сарепта Сидонська, куди прибуває пророк Ілля, ця територія була вже 3 роки в дуже великій посуці. Не було води, дощів. В Святому Писанні присутність води, дощ, все, що асоціюється з водою, це є образ життя. Тобто 3 роки цей народ відчував брак Божого благословіння. Тобто Бог завжди дає благословіння, і з цього благословення появляється життя. І це є дуже такий, знаєте, важливий елемент, який варто собі усвідомити, навіть коли цей пророк просить вдовицю: «Дай мені води». Там цієї води реально бракувало. Нам це може важко собі усвідомити чи зрозуміти, бо ми живемо в чудовій країні, в якій багато зелені, річок, ліси і все, знаєте, в нас це нормальність. Але знаєте, навіть що в Львові, пам'ятаю, такі були часи, коли воду включали по годинах. Пам'ятаєте це чи ні? Треба було собі набрати, бо як не набрав, ну, то ти вже без води. Але навіть коли інколи буває так, слава Богу, що зараз вода є, хіба що це ще немає, але в більшості, напевно, вже таких проблем нас немає. Але навіть коли влітку, коли, наприклад, маємо
ніби літо таке, знаєте, не дуже сухе, але бракує дощу, то вже ми маємо проблему. Наприклад, цієї зими в нас не було зими, в нас була осінь, яка плавно переходить в весну, не було снігу, і теж вже є питання, яким буде це літо, чи нам вистачить тих запасів води, які ми маємо. А це все життя, це є життя, яке ми потребуємо. Отже, тепер переходимо до вдовиці. Чому ця вдовиця є для нас таким важливим персонажем, особливо в контексті цього, що ми зараз переживаємо? Ця вдовиця знаходиться поза містом, збирає дрова, щоб приготувати останнє, не знаю, вечерю для себе і свого сина і померти. Це перебування поза містом, тобто поза середовищем людським, воно говорить про якесь таке відкинення, тобто вона переживає самотність. Знаєте, це є дуже близьке нам сьогодні. Ми сьогодні дуже часто переживаємо таку самотність, таку безрадність. От, наприклад, появилась перша новина. Не хочу про цей вірус говорити, але так, появилась перша новина про цей вірус, і відразу паніка. Ми всі знаємо реальність, яка є. Ми не є готові, щоб захистити себе. Так реально, не хочу вас лякати, а в нас немає нічого. То там, знаєте, там всі ці країни європейські, там щось роблять, якісь там різні. Нас навіть немає обладнання, яке би могло швидко здіагнозувати, чи це то, чи це не то. Нам треба дуже багато часу, щоб зробити ці всі різні аналізи, які би підтвердили, чи він є, чи його немає. Але ми маємо, знаєте, атут дуже міцний, ми маємо духовне життя. Ми маємо можливість боротися з тим страхом, панікою, власне, духовним життям. І це є важливий такий момент, знаєте, щоб ми себе не відчували, або навіть якщо відчуваємо такими, якби поза, знаєте, кинутими, непотрібними. Бо така правда, знаєте, думаєте, що там хтось переживає, десь там в Євросоюзі, що буде з Україною, ніхто не переживає. Вони за себе переживають. Якщо буде це, то позакривають кордони, і ми будемо як за старих, нещасних радянських часів, будемо самі на себе. Робіть собі, що хочете, тільки до нас не приїжджайте, щоб нас тут не заражати. І вона, ця вдовиця, не має, щоб хтось її захистив. В Ізраїлі була така ментальність, якщо жінка була заміжньою, то вона мала все те, що має її чоловік. Але якщо, не дай Боже, помирав її чоловік, то вона залишалась без нічого. Тобто все, що вони навіть разом набули, разом запрацювали, це все забирала його рідня. Прийшов брат, там теща, чи як там сказати, і, знаєте, все спакувала, бо її виставили за двері, сказали: вам дякуємо, ви вже не наша рідня. І вона залишалась без жодного забезпечення. Цікава річ, знаєте, що жінки з Близького Сходу дуже часто носять на собі дуже багато прикрас. Може помітити, що там мають якісь там різні якісь цепочки, якісь кольця. І так навіть часом хтось може подумати, що в них немає смаку вдягатися, що вони так багато на себе надягають. А це ще є десь там глибоко в ментальності. На випадок, якби щось сталося з чоловіком, в неї залишається тільки те, що є на ній. Тобто все, що вона має з собою, це її забезпечення. Тому вона й носить це все. Все, що має, надягає, знаєте, бо навіть якщо воно для неї куплене, але воно залишилось в домі, а чоловік помер, все пропало. Це вже не її. Тому і тут якби логіка дуже така, дуже для нас, може, незрозуміло, але цікаво. Ця вдовиця збирає дрова. Ориген пояснює, що це збирання дров, воно може
також означати, знаєте, таку дерев'яну побожність. На чому полягає дерев'яна побожність? Це в нас дуже розповсюджене. Знаєте, ми всі, наприклад, у Львові, ми всі є віруючі, всі. Тут на пальцях можна порахувати, щоб були невіруючі. Але якщо так добре придивитися цій нашій релігійності, то дуже багато появиться питань, чи насправді ми віримо в Бога. Або яким є цей Бог, в якого ми віримо. І це є така дерев'яна побожність, що ми, якщо нас хтось запитає на вулиці, чи ти віруєш, чи ти християнин? Так, я вірую, чи я християнин. А потім запитає, а от скажіть, будь ласка, 10 Божих заповідей. Ну і відразу починаємо, що хтось має волосся, його делікатно чухати. Ну бо ну, маємо проблему з тим, щоб ці заповіді сказати. Або якусь молитву. Знаєте, я колись як був на Сході, приїхав до солдатів і треба було молитися, бо була дуже велика загроза. І думаю, ну молитву Отче наш точно всі знають. І кажу, давайте помолимось молитвою Отче наш. І я помилився. Було багато, які молитви Отче наш не знали. Але коли я питав, всі були віруючі. Але це, так, це така реальність. Я нікого не осуджую, а просто кажу про реальність. Тому ця дерев'яна побожність, вона полягає на тому, що ми віримо, вважаємо себе віруючими. Але ми насправді не маємо таких глибоких відносин з Богом. До тих відносин не раз дійдемо. Ми маємо таке дуже поверхневе якесь представлення Бога, поверхневу якусь уяву, поверхневий контакт з Богом. І це не дає нам якби такої повної духовної якоїсь такого життя. Коли пророк підходить і бачить, що ця жінка бідна, беззахисна, поза містом, з тими дровами, чи з тими, так кажучи по-нашому, по-галицьки, з тими патиками на руці, з думкою, що приготує цей останній там, коржик і з'їсть, і помре, перспектива смерті, не життя, знаєте, то тоді він підходить і каже до неї, дай мені води. Тепер уявіть собі, так варто Біблію собі уявляти, бо це допомагає нам в нашому духовному розвитку. Уявіть собі, ви йдете і сидить людина, яка просить милостині. Вона потребуюча, хоче їсти. І ви підходите до неї, маєте їй допомогти, ви є пророком. І замість їй кинути, щось дати, чи піти купити хліб і дати їй поїсти, то ви кажете, дай мені води напитися. Це цікавий, знаєте, якби такий знак. І отже тепер, йдемо до нашої ситуації. Ця вдовиця – це ми. Ця вдовиця – це духовний стан сьогодні нашої країни. Ми є беззахисні, нас ніхто не захищає. Ми насправді нікому не потрібні, якби там не декларували, розказували, знаєте, ну такий протокол дипломатичний, що треба гарно сказати. Але досвід показує, що ми нікому не потрібні. Ми є дешевою робочою силою, ми є людьми другого сорту, я не хочу казати третього, четвертого, щоб нас так вже не принижувати, але залишимось на цьому другому, щоб мати якусь цей. І ми є так насправді, знаєте, ну якби приречені самі на себе, тобто перспектива смерті. І тепер, маючи цю свідомість, правду про нас, ми би, знаєте, як потребуючи, ми би очікували, щоб нам хтось допоміг, хтось щось дав, щоб нас хтось захистив, щоб хтось за нами заступився. А Бог приходить і каже нам сьогодні через пророка Ілью до нас, дайте мені води, дайте мені життя. Цікаве прохання, цікаве слово. Що це означає? Орген пояснює, що це прохання Ілії, воно нав'язує до
таїнства хрещення, яке всі ми маємо, всі ми є охрещені як християни в ім'я Пресвятої Трійці. І більшість з нас, напевно, була хрещена в дитячому віці, ми його не пам'ятаємо, тільки наші батьки і хресні за нас заступилися, за нас це зробили. А може хтось і досвідчив його в віці вже такому свідомому. Але дуже важливо, щоб ми собі сьогодні усвідомили, що таїнство хрещення нам дає дуже великі привілегії, якими ми взагалі не користуємося. Це знаєте, як виглядає? Так образно. Тобто ви є мільйонерами, ви маєте мільйони на рахунках, а ходите в порваних штанах, в порваних чоботах і стоїте і кажете, дайте мені, будь ласка, на хліб або там, на життя. А ви маєте мільйони. Власне, це і є те, що Бог нам сьогодні відкриває. Тобто, коли ти є охрещений, ти можеш безпосередньо звертатися до Бога.